мистецтва нашого краю мають змогу зустрітися з талановитими музикантами, які люблять і пропагують класичне музичне мистецтво. Впродовж багатьох років академічний камерний оркестр «Кантабіле» і його художній керівник, народний артист України Тобі Рівець, постійно збагачує досвід такої плідної творчої співпраці. Сьогодні з камерним оркестром будуть грати обдаровані музиканти, лауреати багатьох міжнародних конкурсів Назар Фаюк та Ярослав Венгер. Ярослав Венгер здобув блискучу освіту у Київській національній музичній академії імені Петра Чайковського та в консерваторії міста Гент, Бельгія. Серед престижних національних та міжнародних конкурсів, де Венгер ставав лауреатом, перший міжнародний конкурс альтистів імені Зенона Дашака. Він грав в оркестрі і камерних ансамблях під орудою Володимира Співакова, Стислава Ростроповича та багатьох інших диригентів. Гастролював у різних країнах Європи, Південній Америці, а також у Японії, Кореї та працював у провідних музичних колективах. Нині він соліст оркестру Національної опери України імені Тараса Шевченка. Назар Фаюк у 2010 році вступив у Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка, де продовжує навчання в класі професора Володимира Зарайського. Він став лауреатом 22 міжнародних конкурсів, є володарем спеціальних призів фонду Анрі Марто, Ліхтенберг та Всесвітнього товариства Ріхарда Вагнера. Виступав сольними концертами в Москві, на батьківщині Чайковського, Іжевсько-Вокінську, Україні, у Києві, Львові, Ужгороді, Хмельницькому, Луцьку. Багатьох містах Польщі, зокрема в рідному місті, де народився легендарний віртуоз Генрих Венявський, місто Люблін. В Німеччині, Чехії, Словаччині виступав в супроводі симфонічних оркестрів Києва, Львова, Ужгорода, камерних оркестрів Хмельницької філармонії, Волинської філармонії «Кантабіле» віртуози Львова. А зараз запрошуємо на сцену академічний камерний оркестр «Кантабіле».
Дякую.